Головне не премія, а визнання. У Дніпрі нагородили 20 кращих вчителів регіону. Брали до уваги досвід освітян, методичні розробки та здобутки учнів у конкурсах та олімпіадах. Кожен викладач отримав премію. Святкову церемонію організували в облдержадміністрації з нагоди Дня вчителя. Для Ольги Олександрівни вчителювання – справа життя. Вона мріяла вчити дітей ще з дитинства. В освітянстві жінка майже півстоліття. Каже, жодного разу не пожалкувала про вибір. Одним із пріоритетів для мене є розбудити в дитини зерно таланту, навчити їх писати твори, навчити їх писати поезію. Та більш за все у нелегкій цій праці, яку я срудною своєю називаю, таланту очі розкривати. Люблю дитячі. І успіхи їх серце звеселяють. А Інна Олександрівна в педагогіці 32 роки. Змалку любила природу. Планувала стати орнітологом. Проте знайшла справу ближче до серця. Була керівником гуртка, багато років працювала з дітками, тоді методистом. І вже понад 20 років працюю заступником. Я думаю, що це посада і справа мого життя. Працюючи з дітьми, не можна не поповнюватися. Це таке джерело енергії. Діти – це просто наші діти – це прекрасне джерело енергії. Нагороджувати кращих вчителів Дніпропетровщини – традиція. Премія, кажуть в облдержадміністрації, щоб надихати освітян на нові звершення. Ми продовжуємо традицію вшанування найкращих педагогів Дніпропетровщини, які були висунуті власними колективами, школами, садочками, навчально-реабілітаційними центрами, позашкільними навчальними закладами, професійно-технічними на отримання цієї премії. Лауреатами стали лише 20 найкращих педагогів. Вони отримали премію з обласного бюджету, яка має бути не тільки матеріальним, а й моральним стимулом для подальшої їх успішної педагогічної праці. У 2021 році педколективи Дніпропетровщини висунули на премію понад 150 освітян. Найкращі отримали по 12 тисяч гривень. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».